Тим часом Бабушкінський районний суд Дніпра виніс уже друге рішення у справі щодо перестрілки, яка трапилася 24 липня майже в центрі міста. Судді обрали запобіжний захід Станіславу Єльчищеву, другому підозрюваному вбивстві двох бійців АТО. Слухання почалося о 8 вечора, тривало 3 години. Увесь цей час затриманий лежав. За його словами, він погано себе почував, бо ж має 4 поранення. Одна куля і досі в носі, досі в нозі. Своєї причетності до вбивства не визнав. Сторона обвинувачення та слідчі таки переконали суддю в протилежному. Окрім того, є застереження, що затриманий, перебуваючи на волі, може переховуватися від слідства або навіть приховати деякі докази. Отже, за рішенням суду наступні 2 місяці Єльчищев проведе в СІЗО. Щоправда, до ізолятора його перевезуть після завершення лікування. Вона Єльчишина стосовно причетності даної події була повністю підтверджується зібраними кримінальними провадженнями доказами, а саме покази 4 свідків. Я не согласен з цим, тому що, во-первых, під стражею содержати мені ще повинні зробити нову операцію. Мені треба лічитися. Я не вважаю себе виновним. І нагадаю, першим рішенням суд заарештував іншого учасника Олександра Лакізу. Його взяли під варту без права внесення застави на 60 днів.